Вітаю вас. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. До головної економічної події року залишається трохи менше 5 місяців. Ось уже в 6-й інвестиційний форум в Придністрові приверне сотні гостей і торгових партнерів. Цього року форум проведуть у жовтні. Це хороша можливість показати і розповісти Придністров'я привабливо для інвесторів. Зараз я звертаюся до всіх послів Європейського Союзу і Митного Союзу відвідати ПМР з метою ознайомлення з економікою нашої держави і законодавчою базою нашої держави, з тим, щоб ми були цікаві інвестору, будь-якому інвесторові. Форум – серйозний майданчик для обговорення та реалізації ідей щодо розвитку економіки. В цьому плані показовим став минулий рік. Тоді понад 600 гостей з країн близького і далекого зарубіжжя відвідали Придністров'я. За підсумками роботи форуму підписали кілька угод. Серед них, наприклад, договір з Уральською діатомітовою компанією. Організатори сподіваються, що і цей рік буде результативним. Зовсім недавно депутати прийняли, а президент Вадим Красносельський підписав інвестиційний закон. Він передбачає цілу низку пільг і преференцій для потенційних інвесторів. Інвестзакон покриває всі ризики тих, хто хоче і може вкладати гроші в придністровську економіку. Від зовнішньої політики до культурного життя республіки. Сьогодні старішини дорадчих зборів перших придністровських депутатів Верховної Ради поставили гострі питання президенту Вадиму Красносельському. Зустріч тривала 2 години. Глава держави розповів про ситуацію навколо Придністров'я і про те, чого вдалося досягти за порівняно невеликий період роботи. Нагадав про непросту економічну ситуацію, розповів про перспективні напрямки роботи. Незважаючи на складності, політика держави, як і раніше, залишається соціально орієнтованою, а вектор розвитку держави проросійським. Головне завдання зараз – залишатися самодостатньою державою, акцентував президент. Признання не буде. Визнання не буде без нашої повної незалежності і самодостатньості. Якби ми були в напівмертвому стані, якби ми не добилися стабілізації внутрішнього клімату в Придністрові, консолідації влади при досягненні мети незалежності, про ніяке визнання і мови бути не могло б. Навіть на перспективу. Визнають самодостатніх, а до цього треба йти. А у нас є самодостатність і політична, багато в чому економічна. У нас є всі атрибути влади. Я переконаний, запевняю вас, що ПМР буде визнаною державою, без сумнівів. Такі зустрічі учасники назвали продуктивними і корисними, а президент порекомендував старішинам частіше зустрічатися з представниками уряду, щоб отримувати відповіді на всі без винятку питання. Голова уряду Олександр Мартинов перебуває з робочим візитом в Москві, в російській столиці. Заплановано кілька зустрічей. Прем'єр уже виступив на майданчику МДУ. Там Олександр Мартинов представив 2 важливих для придністровської економіки документи – концепцію бюджетної та податкової політики і закон про інвестиції. На початку виступу проаналізував ситуацію в економіці. Всі показники в плюсі – приріст експорту в цілому на 20%, а в Росії, зокрема, в 1,5 рази. Зросли і обсяги промислового виробництва. Такими темпами розвитку в Москві дав оцінку радник президента Росії Сергій Глазьєв. Високі темпи зростання – це подвійне економічне диво, тому що умови зовнішні несприятливі. Уряд довів свою працездатність, і я думаю, він заслуговує на довіру і підтримку з боку Росії і, звичайно, власних громадян Придністров'я. Для подальшого розвитку придністровської економіки необхідні зовнішні впливання, підкреслив прем'єр Олександр Мартинов. Російському науковому співтовариству голова уряду Придністров'я представив новий закон про інвестиції. Його вже прийняла Верховна Рада, почне працювати закон з 1 червня. Головна мета документа – покрити ризики потенційних інвесторів. Для цього їм обіцяють не погіршувати умови ведення бізнесу і нададуть низку пільг. За таких умов шанси залучити інвесторів в республіку високі, відзначив Сергій Глазьєв. Ті механізми, які закладені в законі про інвестиції, я б сказав, що вони задовольнять і найбільш лякливих інвесторів. І, напевно, він спрацює позитивно. Придністровський закон зацікавив і наукове співтовариство Росії. Голові уряду ставили питання, висловлювали думку. Прем'єр розповів і про бюджетно-податкову політику республіки. Детальніше про робочий візит Олександра Мартинова в російську столицю розповімо в наступних випусках новин. До Збройних сил Республіки у Придністров'ї стартувала весняна призовна кампанія. Сьогодні перші новобранці Тирасполя та Слобозецького району вже традиційно зі столичного меморіалу Слави відправились на строкову службу. У кабінет лікаря строго за командою і лише по одному.
Здоров'я новобранця та його психологічний стан напряму впливають на вид служби і рід військ. Всі юнаки вже пройшли медогляд. Кожен отримав вердикт – придатний, тобто готовий до праці та оборони. Хлопців, які хочуть служити, вистачає, зазначає військовий комісар. Багато в чому на це вплинули нововведення, внесені в закон про військовий обов'язок кілька років тому. Громадяни, які ухиляються від призову, звичайно, є, але їхня кількість зменшилася, оскільки служба проходить відповідно до режиму робочого дня. Студентам, які закінчили перший курс вишу, надається можливість продовження навчання на заочній формі протягом цих 12 місяців, поки вони проходять службу, що, власне, дає можливість не втрачати цей навчальний рік і не продовжувати термін навчання. Напутні слова від ветеранів, батьків – бути достойними захисниками своїх сімей та своєї батьківщини. Матері не приховують сліз, батьків переповнює гордість за своїх вже дорослих, але ще не зовсім змужнілих синів. Все, чого у плані виховання не додали їм вони, сподіваються, юнаки набудуть в армії. Для того, щоб поняли, що служба, обов'язково треба, щоб пішли в армію, щоб зрозуміли, що таке служба, щоб захищали нашу батьківщину, як ми її захищали, щоб був мир на нашій землі. Це його обов'язок відслужити. У мене чоловік був полковником, і онук пішов служити. Хотілося б, щоб все було мирно. Хочеться, щоб повернувся змужнілим, зрозумів, що таке життя, і ставився гідно до служби, до батьків. В яких частинах та підрозділах доведеться нести службу, юнаки ще не знають. Розподіл пройде в республіканському збірному пункті, що у Парканах. Саме туди з меморіалу направилися майбутні військовослужбовці. Наступна відправка новобранців проходитиме вже в кінці червня. До інших тем, миротворча операція на Дністрі знову показала свою ефективність. Налагоджений механізм чітко спрацював, коли в зоні безпеки виявили снаряди часів Великої Вітчизняної. Про це сьогодні говорили на засіданні об'єднаної контрольної комісії. Сторони також продовжили обговорювати тему роботи правоохоронних органів поблизу моста біля села Бичок. Ситуація в зоні безпеки знаходиться під контролем. Це показав черговий випадок вилучення боєприпасів в Бендерах. Напередодні там знайшли два снаряди часів Великої Вітчизняної війни. На місці працювали представники об'єднаного військового командування спільних миротворчих сил. Це говорить про взаємодію миротворців, правоохоронних органів, саперів, які вилучали снаряди часів Великої Вітчизняної війни. Все це дозволило знизити гостроту питання. У цій частині чітка взаємодія показує, що робота триває і йде в потрібному напрямку. Сьогодні на засіданні об'єднаної контрольної комісії продовжили консультації щодо роботи правоохоронних органів на мосту через Дністер поблизу села Бичок. За словами Олега Білякова, придністровська сторона дотримується законодавства. У звичайному режимі працюють митники, прикордонники, міліціонери, миротворці. Так, дійсно, придністровська сторона повинна була в кількісному і якісному вираженні дещо змінити, збільшити кількість співробітників, які там несуть службу. Це тільки з однією метою, щоб прискорити прохід, пропуск машин, транспорту, вантажів. Така структура була змінена і на молдавській території. На даний момент рух мостом відкрито, транспорт і пішоходи пересуваються вільно. Миротворці виконують всі необхідні функції в повному обсязі. Незважаючи на це, молдавська делегація продовжує виносити тему контролю в районі моста на обговорення об'єднаної контрольної комісії і вимагає там зменшити кількість силовиків. У Дубосарах пройшло чергове засідання клубу рівних можливостей. На цей раз діти центру реабілітації побували в гостях у вихованців палацу дитячої та юнацької творчості та поринули у світ піонерії. Палац дитячої та юнацької творчості в Дубосарах був відкритий в 1951 році. Більше 40 років він пропрацював в статусі будинку піонерів. Напередодні Дня піонерії членам клубу рівних можливостей вирішили розповісти, хто такі піонери і чим вони займалися. Після перегляду фільму в музей палацу. Він відкрився всього кілька днів тому. Серед головних експонатів – прапор будинку піонерів, фотографії урочистих лінійок, переможців конкурсів та фестивалів, що проводились серед піонерських дружин. Мені сподобалися ляльки, тварини, які зроблені з порцеляни. У 50-ті роки минулого століття юні піонери Дубосар захоплювалися авіамоделюванням, радіозв'язком та декоративно-прикладною творчістю. Сьогодні в палаці дитячої юнацької творчості працює 27 гуртків. Розповіли і про них. Сьогоднішня зустріч має оглядовий характер щодо діяльності закладу. Може служити рекламою для батьків таких дітей, щоб на наступний навчальний рік звернулися до нас, і ми надамо послуги педагогів у роботі з дітьми.
До речі, у місцевих педагогів великий досвід роботи з особливими дітьми. З Центром реабілітації та громадськими організаціями батьків дітей-інвалідів вони співпрацюють багато років. Проводять концерти, вікторини, гуморини, конкурси. Цього разу створювали загони, придумували їм назви, гасла та емблеми. Ми поняли, що це на піонерську тему, тому ми придумали. Ми веселі. Наш клуб уже виходить на нові. Клуб виходить на новий щабель, збільшується списковий склад. Хочемо почути побажання, де б хотіли ще побувати. Наступне засідання клубу рівних можливостей пройде на базі туристичного комплексу «Дністровський сад». Там дітям покажуть майстер-клас з прийому гостей, сервіровки столу і приготування десертів за прискореною технологією. Фінал 15-го республіканського фестивалю афганської та патріотичної пісні «Караван» в цьому році пройшов в Кам'янці. У ньому взяли участь більше 100 конкурсантів, які стали переможцями відбіркових турів в своїх містах. Професійний музикант Павло Капунов серед солістів – один з найдосвідченіших. Свою творчу діяльність починав ще у 80-х з естрадного оркестру Леоніда Утьосова. Лауреат багатьох музичних фестивалів. Розповідає, разом з колегами стояв біля витоків створення таких конкурсів, як «Голос Придністров'я» та «Караван». Останнім часом я дуже обережно ставлюся до патріотичної пісні. Такі пісні навівають якусь доброту, в них дуже багато сенсу. Соліст театру пісні «Овація з Добосар» Валерій Солонар вокалом займається 6-й рік. Учасник і переможець багатьох вокальних конкурсів у Молдові, Придністров'ї, Болгарії. 3 роки тому вже перемагав і в «Каравані». І на цей раз, на думку журі, серед солістів він визнаний кращим. Коли я виконую такі патріотичні пісні, Я уявляю собі всю цю картину, весь жах цієї трагедії, яка відбувалася і в Афганістані, і в 45-му році. Накочуються сльози, і від цього починаються всі переживання. Змагалися учасники у 3 номінаціях – солісти, ансамблі, виконавці авторської пісні. Поряд зі школярами на сцені виступали і побілені сивиною ветерани. Всіх їх об'єднувало одне – любов до патріотичної пісні. Патріотичне виховання молоді – одне з основних завдань нашої держави. «Караван» – це одна із сторінок такого виховання. Потрібно виховувати людину так, щоб вона пишалася своєю землею, батьківщиною, тими людьми, які вибороли перемогу. Необхідно зазначити дуже високий рівень всіх учасників, їхнє бажання брати участь в фестивалях саме патріотичної пісні. На сцені в основному молодь, і це нас радує. Кращим серед ансамблів визнаний колектив «Черемушки» села Катеринівка Кам'янського району. У номінації «Авторська пісня» переміг Андрій Голубов з «Кіцкан». На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемося завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!